Вони думають, боже, прийшла тітка, зараз щось буде розказувати. Людино, послухай мене, будь ласка, що ти зрозумієш з того, що я кажу? Повільніше і чіткіше, ніж зазвичай, ця порада мені була написана. Так. Ми будемо говорити з вами, як ви бачите, про комунікацію з медіа. І мене звуть Тетяна Трещинська, і я є редакторкою і ведучою громадського радіо. І так само я є тренеркою з комунікації з багаторічним досвідом. Я для себе зробила от дуже таке просте визначення комунікації, яке я намагаюся використовувати на усіх публічних заходах, оскільки от для мене воно насправді працює. Це німецький філософ Ніклас Ломан, якого я вас без сумніву не закликаю читати, тому що він складний, непростий чоловік і дуже складно непросто пише. Комунікація як зменшення невідомості – це визначення мені дуже подобається на усіх рівнях. Починаючи від рівня міжособистішного і закінчуючи рівнем суспільним. Якщо ми починаємо з того, що наша аудиторія є дуже важливою, і говоримо про зменшення невідомості, то таким чином ми підводимо ніби таку філософію під наше спілкування. Сам по собі цей дослідник Альберт Меграбян досліджував вплив емоцій. Він хотів сказати цією схемою, що мова тіла, вираз обличчя має десь приблизно 55% сприйняття, тому що люди за нами стежать, люди дивляться, що ми говоримо, люди намагаються зрозуміти, яку емоцію ми хочемо передати, і порівняти, чи відповідає те, як ми рухаємося, як ми говоримо, яку жестикуляцію застосовуємо, і наші слова, чи збігається це, і чи відповідає це одне одному. Що говорить нам голос? 38% у нас тут в Меграбяна займає голос, тому що голос – це наша впливовість, голос – це наш авторитет. Без сумніву, є голоси, які можуть заворожити. Якщо наші слова збігалися з діями, якщо це була правда, так? Фактична правда, ми тут зараз не обговорюємо рівні правди, ми не обговорюємо, скільки правди і істин є на світі, ми говоримо лише про факти. Якщо йдеться не про брехню, а про фактичну правду, то довіра в комунікації виникає, і це насправді дуже простий інструмент. Про нього дуже важливо пам'ятати. Я, правда, зустрічала в своєму житті дуже багато аудиторій, в які ти заходиш, і тобі хочеться вийти. Це правда. І ти від цього нікуди не подінешся, тому що ти бачиш вирази обличчя, ти розумієш, що людей, припустимо, не з їх вини загнали сюди. Я наведу вам приклад прекрасний. Я колись виступала, інакше це не назвеш, тому що це величезна така трибуна, а внизу люди сидять, в Академії внутрішніх справ. Туди привели курсантів, ззаду посадили президію. Ну, тобто, коли за тобою стоїть президія, ти розумієш, що відступати далі не можна, тому що якщо що, стрілятимуть у спину. Так. Тобто, тобі, ти можеш йти хіба що тільки вперед. Посадили цих курсантів, курсантиків, перепрошую, тому що вирази обличчя у них були якраз як у курсантиків. Вони думають, боже, прийшла тітка, зараз щось буде розказувати. І на приставних стільчиках, для того, щоб не було дірочок, очевидно, ще досадили курсантів. Тобто, вони сиділи отак сплош, так, щоб мені зовсім було добре. От, і я оцей момент, я дуже добре пам'ятаю, що в мене був момент, я думаю, боже мій, я зараз почну з ними говорити, але що ж мені робити з президією, як же мені залучити президію? І мені оце доводилося, значить, я сюди говорю, тоді я повертаюся до президії. Ну, нічого, десь на якомусь етапі я вже просто втягнулася в цю ситуацію і зрозуміла, що іншого виходу тут просто немає, але ну, якось воно вийшло. Люди не хочуть напрягати свій слух, і це нормально, я сама не хочу напрягати свій слух, якщо хтось щось отак стоїть і говорить, а багато з нас отак саме говорять, і слухайте. От свіжі дослідження говорять про те, що від 4 до 8 секунд наша увага затримується на чомусь. Ну, на простому прикладі, якщо сайт вантажиться більше 4 секунд, абсолютна більшість людей закривають цей сайт і переходять на інший. Тому, коли ви спілкуєтеся з медіа, ви повинні для себе, скажімо так,
спочатку викреслити все, що дуже вам близьке, потім ще раз викреслити те, що вам дуже близьке, потім ще раз викреслити те, що дуже близьке, і залишити лише основне. Пріоритизуємо. Пріоритизуємо для себе завжди. Пишемо перше, друге і третє. І станеться в житті нагода, коли вам доля дасть шанс сказати і перше, і друге, і третє. А буває випадок, коли нагоди такої немає, і у вас є шанс сказати лише перше. І це краще, ніж не сказати нічого або пострибати по верхах. Як Білл Клінтон просить вибачення у своєї дружини, у своєї родини і в американської нації. І оцих три пріоритетних речі дуже багато говорять про, ну, все ж продумано насправді, про те, як на той момент технологи Білла Клінтона фіксували собі цінності людей, цінності громадян, які будуть це слухати. Дружина, родина і американська нація. Потрібно прийняти ту публіку або ту аудиторію, або тих людей, з якими ми говоримо, і просто розуміти, що вони мають право нас навіть не приймати. І ще один важливий момент. Буває так, що однієї розмови недостатньо досить часто. І навіть двох розмов недостатньо. Так? Тобто є наша велика ілюзія і дуже велика помилка думати, що протягом одного коротенького виступу, відірваного у часі і просторі, ми можемо змінити світ. Слова змінюють світ. Я ці слова Кріса Андерсона, це, до речі, один з засновників TED, дуже вірю, що слова змінюють світ, тільки не за дві хвилини. Те, що стосується журналістів, не соромтеся, не бійтеся, повторювати 5 разів те саме. Це ще одна дуже важлива порада. Те, що для вас є очевидним, не є очевидним для інших. Абсолютно не є очевидним для інших. І у вас є термін, який вам треба пояснити, і перед вами 8-річна дитина, якій ви намагаєтеся це пояснити. Я такі вправи проробляла з усілякими людьми, які намагалися пояснити 8-річній дитині, що таке державний бюджет, і десь на якийсь там 5-й раз у них це виходило абсолютно добре. Журналісти ставлять запитання не для себе, а для своєї аудиторії. Це ще один ключовий меседж, який би я дуже хотіла сьогодні донести. Це взагалі от Барак Обама, це така щаслива в цьому сенсі людина, отак береш усі його фотографії, і вони ілюструють тобі будь-що просто. Тому що тут бачите, про що йдеться? Тут же ж йдеться не про те, щоб принизитися, правда? А про те, щоб зрозуміти, що дитина на килимочку грається там, і доступ до неї зараз в даний момент йде через килимочок. Я вважаю, що тези важливіші, ніж великі тексти. Як практикуватися? Практикуватися краще на живих людях і не перед дзеркалом. Берете прямо живу людину і кажете: людино, послухай мене, будь ласка, що ти зрозумієш з того, що я кажу? Я люблю дуже такий термін прекрасний, з Кріса Арджіріса, здається, критичні друзі. Критичні друзі – це коли не боляче, і трошки є критики, і ця критика конструктивна. Дихати носом, усміхатися, якщо це доречно до теми. Пам'ятайте про ці речі, тому що у нас на ефірах траплялися моменти, коли гостя чи гостю так розпирає від радості перебування на ефірі, що ми навіть не пам'ятаємо про те, що ми говоримо про надзвичайно трагічну тему, пов'язану з боротьбою із там наркозалежністю, наприклад. Да? Це ще в кращому разі, а в гіршому разі там і загиблі були. От, і ці речі надзвичайно важливі. Пам'ятайте, що наш вираз обличчя мусить апелювати до теми, про яку ми говоримо. Але якщо ми приймемо цю тему, то і вираз обличчя у нас коригується. Повільніше і чіткіше, ніж зазвичай, це порада мені була написана там. Таня, говори повільніше і чіткіше, ніж зазвичай. Говорити не перед ними, а з ними. Оце є дуже для мене такий ключовий момент. З відкритими очима іти туди, куди ми йдемо. Ми маємо розуміти, в яке медіа ми йдемо. Це наш вибір. А ми не повинні сказати собі, що я не піду в це медіа, тому що це медіа олігархічне, або це телеканал, який показує програми, які порушують права дітей, тому я ніколи туди не піду. Якщо ми приходимо в місце, де показують, як дітей лупцюють шлангом, припустимо, так? І вважають це нормальним, а потім ми обурюємося, що там дітей лупцювали шлангом, то мене, наприклад, особисто це дивує. Тобто розбірливість в тому сенсі, що ми маємо розуміти, що ми отримаємо на виході. Тому що ми перебуваємо у своїй комфортній бульбашці, де нам здається, що всі навколо надзвичайно прекрасні люди, які розуміють нашу проблему, і ми там будемо з ними цю проблему обговорювати,
потім, як я інколи приїжджаю до своїх рідних в село Тернопільської області, і опа, а всі дивляться, виявляються телевізійні ток-шоу, обговорюють їх, і серіали так само. І я опиняюся в абсолютній меншості із своїми уявленнями про світ, там права людини, правозахисну тематику і ще там щось, так? Другий важливий момент, який допомагає нам цікавитися, що допомагає нам цікавитися життя і людьми, ми розуміємо контексти, в яких працюють медіа. Якщо в медіа грається довгострокова тема, яка збирає великі аудиторії, наша тематика може просто просісти. Якщо це людина, наприклад, з харизмою або типом поведінки відомого політика Іллі Ківи, то моя рекомендація не грати на цьому полі. Чому? Тому що у нього є своя ніша, в якій він працює, і, очевидно, важко вийти за межі цієї ніші. Я думаю, що варто все ж таки намагатися працювати з більше з аудиторією в такому випадку. Намагатися не працювати персонально з цією людиною. Чому? Тому що людина не працює в діалозі. Можна намагатися працювати з ведучим, можна намагатися працювати з тими людьми, які чують, але все ж таки не вступати в прямий діалог, крім очевидної брехні. Тобто я переконана, що очевидну брехню і перебріхування фактів треба заперечувати і одразу це говорити, називати тими словами, які є. Наприклад, це брехня, або це неправда, так-то і так-то. Так? Тобто, якщо це є фактичні речі, пов'язані з брехнею, і людина просто використовує маніпулювання. Те, що стосується агресії, ну тут буде складно. Чому? Тому що емоція заразна, ми це знаємо з вами прекрасно, із, хто трошки цим цікавиться, і цікавиться емоційним інтелектом, і цікавиться речами біологічного характеру, так? То ми розуміємо, що емоція заразна. І агресія, вона породжує це відчуття. Тобто, оце внутрішнє відчуття, воно буде так чи інакше. Коли входиш в раж, дуже важко. Якщо це працює, з деким це працює, і я бачила таких живих людей, і ви не одна, а у вас є якась партнерка або хтось із друзів, домовляйтесь про сигнал. Другий момент. Привчайте себе стежити за динамікою аудиторії. Домовляйтеся з собою, так, про якісь моменти, які пов'язані з часовими рамками. Це можуть бути підказки на слайдах. Ви перевірите їх якусь кількість, і ви розумієте, що якщо ваші слайди підходять до кінця, то ви мусите казати собі стоп. Кажете про те, що треба співміряти свою мету і те, що можете мати на виході. Минулого місяця громадське радіо опинилося в центрі скандалу. Так. В ефірі у Андрія Куликова був Петро Симоненко, і це спричинило дуже багато наслідків. Мені б цікаво було почути від вас, по-перше, наскільки для вас це була передбачувана ситуація, наскільки тепер вже постфактум, коли відбулися всі ті події, які відбулись, не будемо зараз це все перераховувати, наскільки для вас справді запрошення такого одіозного персонажа в ефір громадського радіо було, я би не сказала, виправданим, а взагалі, ну, грубо кажучи, чи не шкодуєте ви про те, що він опинився у вас в ефірі? І як говорити з людиною, яка, знаєте, от ставиш гостре журналістське питання, а людина каже: «Доброго дня, по-перше, хочу привітати», ну, знаєте, да? Тобто людина, яка відома тим, що вона фактично не відповідає на питання, а мовить те, що вона мовить. Дякую. Я спочатку дозволю собі відповісти про Петра Симоненка, а потім на другу частину вашого запитання, да, тому що тут різні, ну, два важливих запитання в одному. Що стосується Петра Симоненка? Я зараз відповім трошечки з фокусом як тренерка, оскільки на це запитання, оскільки була заява громадського радіо, і відповідали на це запитання публічний головний редактор і Андрій Куликов. Так? Заяву я цю підтримую, оскільки це заява спільна, її готувала редакційна рада, і насправді дуже важливим пунктом для нас це справді були ображені почуття наших слухачів. Правда. Це був дуже важливий момент. Як тренерка, я можу сказати, що це класичний приклад не дуже вдалої кризової комунікації. Це чесно, це абсолютно чесна позиція. Чи жалкуємо ми, що ми запросили Петра Симоненка? Ну, принципова позиція громадського радіо, звичайно, надавати слово усім сторонам, які не поза законом. Формально, постать Петра Симоненка у нас не поза законом. Але
з точки зору його ролі і значення в медійному просторі, можливо, є певні сумніви стосовно того, що ця людина має аж таке, чи його погляди мають аж настільки велике значення. Очевидно, більш правильним було з боку громадського радіо, і це для нас дуже великий урок. Ми насправді про це говорили і в нашій заяві говорили, і ми мали свої внутрішні наради з цього приводу. Було би отримати погляд іншої людини на злочини комуністичного режиму прямо під час розмови з Петром Симоненком, якщо він був в ефірі. У нас був історик, який говорив про це, доктор історичних наук, але він справді це був відкладений баланс, якщо говорити зараз уже як фахівець з більше комунікації, це був відкладений баланс, тобто він був через півгодини після того. І так, я тут говорила вам зараз на цьому майстер-класі про те, що дійсно ми живемо у відірваному часі і просторі, і воно абсолютно справедливо було сприйнято аудиторією як один шматок розмови з Симоненком, відірваний від попередньої розмови з істориком і від величезної кількості розмов, пов'язаних зі злочинами комуністичного режиму, які у нас були протягом того часу, і потім наступні дні були події зі вшанування пам'яті Голодомору. Що стосується людини, яка сидить в ефірі і яка говорить от те, що ви кажете. Петро Симоненко належить дійсно саме до таких людей, з яким говорити, напевно, важко. Чому? Тому що Андрій Куликов поставив багато запитань, в тому числі некомфортних запитань, як здається нам, журналістам. І це міг бути не лише Петро Симоненко. Є дуже багато таких людей, яким, як нам здається, ми ставимо некомфортні запитання, але насправді вони прийшли, і я про це говорила, говорити про своє. І тут переді мною зараз постає дилема. Як журналіст, я зобов'язана, і громадське радіо зобов'язане надавати їм майданчик. Ну, тому що ці люди, наприклад, частина з них отримала виборні посади, і за них голосували люди, і вони представляють, напевно, чиюсь позицію. Правда? Тому що ця галочка була поставлена, і формально, я зараз не конкретно про Петра Симоненка, а про цілий масив людей, переважно політиків, кажу. З іншого боку, як громадянка, я розумію, що мені дуже важко отримати будь-яку релевантну інформацію від цієї людини. І у відповіді на цю дилему у мене от зараз на цьому тренінгу для вас немає. Якщо я сиджу в ефірі, я все-таки буду ставити усі свої запитання, які я вважаю за потрібне ставити цим людям, і буду запрошувати їх в ефір. Як громадянка, я ж не сліпа людина, не глуха, я усвідомлюю, що частина цих відповідей не буде релевантними і не буде адекватними. Отримати поки що відповідь на цю мою дилему – це швидше морального характеру. Мені надзвичайно важко. Але в цьому сенсі редакційна політика, наприклад, громадського радіо, ну, вона однозначно апелює до моїх цінностей, тому що в цьому сенсі вона дає ширші можливості побачити інші точки зору. Я скажу так, що чому важливо робити це? Тому що точок зору в суспільстві більше, ніж дві. Ми досить часто заведені на дві точки зору, а точок зору може бути три, і чотири, і п'ять. Але повертаючись до Петра Симоненка, мені важко зрозуміти було з розмови, і це вже швидше запитання до самого Петра Симоненка, навіть не скільки до ведучого чи громадського радіо, чию точку зору, крім своєї власної, він представляє. Да. То цей момент є. Одне з свіжих прикладів, які з гендерною проблематикою можуть бути дотичні, це тема династичної породілі. Так? Так. У Київській області, ось можливо, на цьому кейсі можна якісь приклади корисні для тих, хто займається гендерною проблематикою в економічній чи в політичній царині, чи як журналістки, можливо, якісь декілька порад, чи просто цікавих таких закономірностей, які ти побачила. Я в цьому сенсі побачила так. Я насправді побачила в цьому ця 12-річна породілля, яку перетворили на героїню кількох, здається, чотирьох чи п'яти, я вже зараз не скажу, соціальних ток-шоу. І насправді вона стала, цей кейс, він не лише опинився на сторінках The Sun, що саме по собі приємно, коли Україна опиняється на сторінках The Sun. Та? От, в такому контексті. Та? Ну, досить відомого таблоїда, але який так грамотно подав цю проблему, що навіть і українські експерти зрозуміли, наскільки глибоко ми опустилися в цьому сенсі. Так, і крім того, цей кейс з 12-річною породілею є прикладом розгляду Незалежної медійної ради, пов'язаний з порушенням очевидно її прав. Очевидно її прав, хоча я розумію, що в цих соціальних ток-шоу формальна сторона дотримана. Тобто мама підписала все, що мала, дозволи були, але якщо хтось не в курсі цього кейсу,
то дівчинку не лише показували багато разів на всю Україну, а ще й в прямому ефірі відбирали ДНК у можливих ймовірних батьків її дитини і намагалися з'ясувати, так хто ж із цих чотирьох чоловіків її батько. Насправді все це дуже страшно, але я думаю, що частина людей, як це не прикро, яким би ми це розповіли десь на вулиці, вони би не ужаснулись. Та насправді вони би не подумали, що тут щось таке, і сказали би, ну так, таке ж є, і ми ж це ж воно ж відображає реальність, а ми ж говоримо з вами про реальність. Тому що так звана широка публіка, я це не в поганому сенсі це слово вживаю, а в абсолютно об'єктивному сенсі, вона ці історії знає. Якщо ви до цієї історії додасте інших барв, іншої інтерпретації і іншого пояснення, то для якоїсь частини це однозначно спрацює, тому що це те, що вони чули, але ось вони чули, що вони бачили. Вони бачили шоу, як показують дитину, яка там народила, а тут у неї батьки, не ясно що. Вони бачили серіал, і вони оцінюють це як серіал, вони оцінюють це з точки зору мильної опери. Як тільки ми починаємо говорити, що цій дитині ще жити у цьому місті, в цій країні, ходити цими вулицями, колись їй буде 18 або 25, і потім вона раптом скаже, а навіщо? Моє життя повертається, і вона, можливо, не є Монікою Левінською, яка готова вийти перед усією публікою і щось розповісти про свою історію, правда? Тому що не всі готові, і не всі на це здатні, і не всі це мають робити. І це дає можливість нам перевернути цю історію зовсім в іншому напрямку. Я вам буду починати дякувати, напевно, так? Для того, щоб у нас дуже, дуже багато часу не займали подяки, я вам справді дуже вдячна, тому що ви були дуже включені, і це дуже важливо.